У голові Черкаської данова заступниця нею стала Лариса Кошова. Про це повідомив очільник області Сергій Сергійчук. Призначення Кошової вже погодив кабінет міністрів. На новій посаді вона керуватиме медичну освітню галузі та сферу соціального захисту населення. Надам, що Лариса Кошова досі понад рік очолювала управління охорони здоров'я Черкаської обласної державної адміністрації. До того була заступницею начальника. Посадовиця має медичну освіту.